Вітаю, друзі. Ну що, політична криза в Верховній Раді поглублюється. Є величезна кількість питань до того, що у нас буде з бюджетом, чи буде секвестр, чи взагалі якось буде подолана ця криза, чи параліч влади взагалі. От про все це та інше будемо говорити сьогодні з екс-спікером Верховної Ради, народним депутатом України Дмитром Разумковим. Пане Дмитро, вітаю вас. Радий вас бачити. Так само. Пане Дмитро, дивіться, Зеленський каже, що немає ніякої політичної кризи, але депутати сьогодні довели її наявність своїм голосуванням. Депутати проголосували за законопроекти, але не за законопроекти уряду. Більше того, наприклад, законопроект 13155 про перерахунок за ненадані ЖКП послуги прийнято 308 голосами. Конституційна більшість. А за законопроекти під МВФ голосів нема, а законопроекти уряду голосів нема. Більше того, розганяються теза, що нема голосів взагалі не про що. Телеграм-канали, які пов'язують з Банковою, розганяють фоточки, на яких 160 голосів. А що відбувається? Чому? Бо декілька нардепів від «Слуг народу», з якими я говорив вчора, не домовляючись між собою, сказали мені, що раз Зеленський, Свериденко, Марченко і Пишний щось підписали з МВФ без узгодження з Верховною Радою, то нехай вони самі голосують, якщо не можуть. А якщо не можуть проголосувати, то нехай узгоджують з Верховною Радою. То криза є чи її немає? Як її вирішити, якщо вона є? Дивіться, якраз Зеленський каже, що криза є, і криза насправді є, але це не парламентська криза, як він намагається продати. Це криза мікромонобільшості і плюс це криза влади. Криза його відносин з владою, яка має бути в парламенті. Що відбувається? Сьогодні ви дійсно сказали, 308 голосів набрала Верховна Рада. І насправді, ми з вами про це говорили в ваших ефірах, і не лише ваших, про те, що якщо це нормальний законопроект, то нормальні депутати, ну такі як я, як мої колеги з розумної політики, мені правда байдуже. Я голосую навіть за закони Зеленського, якщо вони будуть корисні для держави. Якщо ж вони шкідливі, то я за них не голосую, навіть якщо це мої законопроекти. Такі приклади теж були, тому що, там, наприклад, законопроект в першому читанні був хороший, до другого читання його б зіпсували, то не можна за нього голосувати, навіть якщо в співавторах є Разумков. Це як історія, вибачте, коли законопроект подається один, потім викидається з нього взагалі все, вставляється історія, що це стає законопроект про закупівлю блоків для Хмельницької АЕС, і навіть назва законопроекту змінюється. Ви ж про такі історії розповідаєте? Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І тут байдуже, чи є в співавторах Разумков, чи його не. Або може бути інша ситуація. Закон писався до війни, і сьогодні він, м'яко кажучи, не актуальний взагалі. А його також намагають тягнути для того, щоб потім до другого читання запхати свої хотілки і отримати якісь профіти. Не для держави, а для себе. За таке теж голосувати не буду і нікому не раджу. Тим не менше, якщо ми говоримо про роботу парламенту, сьогодні ви, правда, про це сказали, 308 голосів на табло. І монобільшість давала 170-180, де і всі інші фракції дали результативне голосування. Я вам більше скажу, в мене складається враження, що Зеленський своїми цими історіями про мобілізацію депутатів, про те, що їх мало. Ну, дивіться, оці говорящі рти, їх важко назвати головами, тому що в головах має бути хоча б невелика кількість сірої маси під назвою мізки, а ті, хто сьогодні працюють на офіс, блогери офісу, вони, в них там, я думаю, що просто порожньо, тому сказати, що це говорящі голови, в мене язик не повернеться. Ці говорящі рти розганяють про те, що там взагалі немає під жоден законопроект результатів, розповідали про те, що треба прийти надавати тумаків депутатам. Треба зняти блокпости, я, до речі, підтримую. Пропоную зняти блокпости. Сьогодні навіть ставив це на голосування в залі. Треба зняти блокпости перед Верховною Радою. Я, наприклад, людей не боюсь, хай приходять. Зняти під Кабінетом міністрів і перед Офісом президента. Як, до речі, Зеленський свого часу навіть ворота відкривав, пам'ятаєте, на Банкову. Тому думаю, що точно... Зрізав паркани особисто. Тому впевнений, що Зеленський не боїться, щоб до нього прийшли люди. Особливо жінки, чоловіки, яких не можуть отримати терміни служби, не можуть отримати демобілізацію, або ті, хто пропав безвісті, яким не оплачують 15 мільйонів гривень, або пенсіонери, або велика кількість людей, яких він точно не буде боятися, і було б непогано, щоб вони прийшли і поспілкувалися з ним.
біля стін адміністрації. Тому давайте знімати. До речі, і людям буде простіше їздити, тому що коли закрито урядовий квартал, це створює додаткові корки в середині міста. Вважаю, що це хороша ідея. Але щось пішло не так, і Зеленський заборонив депутатам від монобільшості за це голосувати. Ідемо далі. А якщо ні, якщо я помиляюся, якщо Зеленський так само, як і я, підтримує відкриття урядового кварталу, він просто може дати команду УДО і зняти блокпости. УДО – це структура, яка знаходиться безпосередньо в зоні відповідальності президента. Це його така невелика армія, яка забезпечує безпеку урядового кварталу, і його, і там міністрів, тому подібне. Тому лише одного дзвінка буде достатньо для того, щоб прибрати ці блокпости. Але мені здається, що цього не буде. Щодо говорящих гартів. До речі, їдучи на ефір, сьогодні в стінах Верховної Ради хотіли протягнути правку до закону про національний спротив, щоб можна було бронювати людей, давати відстрочку людям, які якось пов'язані з спротивом, але щоб їх не можна було перевірити, не можна було показати, не можна було зрозуміти, а хто ж в цю базу потрапив. Причому представник комітету нічого розумнішого не зміг вигадати, як сказати, що це стосується тих, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Ну, от я хочу сказати, я його підтримую. Ти молодець? Ні, я вважаю, що ні, не молодець. Ні, треба підтримати. Треба, щоб він туди поїхав. Почекайте. Тих людей, які знаходяться на окупованій території, Верховна Рада повинна заборонити мобілізувати їх росіянам. Це 100%. І я думаю, що цей законопроект може бути на таких же самих підставах. А взагалі, давайте відверто, ми всі розуміємо, що відбувається. Замість бронювання на кладовищі тепер будуть тихесенько заносити от такі бронювання. Я не поняв, чого це ви мої тези забираєте? Я прям тому що це лежить на поверхні, пане Дмитро. Одні складовища переїдуть під іншу кришу. Так це лежить на поверхні. Але вони що, вважають всіх дебілами, що ніхто це не розуміє? А вони в останній момент це запхали, завдяки мені це знайшли, моїм колегам, нашим аналітикам, дякую, до речі, всій команді депутатів і аналітиків розумної політики, ми це знайшли і сьогодні в залі знесли. Тому оцім говорящим головам вже буде важко десь забронюватися. Думаю, що вони так дуже чітко відстоюють незаконну мобілізацію, що їм можна долучитися і показати. Там, до речі, такі кремезні хлопці, вони були б точно непогано вписалися в якісь штурмові полки, наприклад, 225-й. Будь ласка, давайте рухатись. Тому, повертаючись до вашого запитання, Зеленський намагається дискредитувати сьогодні владу Верховної Ради і намагається перекласти відповідальність з себе на Верховну Раду. До речі, об'єктивно в нього це виходить і в його оточенні це виходить. Але насправді, коли ми говоримо про закони МВФ, йому першому, кому вигідно, щоб ці закони не були проголосовані. Чому? Тому що якщо вони не голосуються, немає підняття податків, це не буде бити по його рейтингу, негативно впливати на його рейтинг, і таким чином він зможе далі там в своїх опитуваннях показувати, що йому довіряє 60% українського суспільства. Але, тим не менш, для МВФ треба визначити ЦАПа відбувайло, і тому він визначив таким козликом українську Верховну Раду. Щодо уряду, з урядом є проблеми, вони дійсно не комунікують з Верховною Радою, вони думають, що можна жити в своїй парадигмі, жити в відносинах, де є начальник на Банковій, вони васали, які будуть виконувати лише його завдання, і на депутатів навіть не звертати увагу. Це перестало працювати навіть з монобільшістю, яка сьогодні не голосує за законопроекти уряду. За депутатські, до речі, ми сьогодні з вами бачили, люди проголосували. Пане Дмитро, вибачте, я сьогодні запитав, до речі, от ви сказали про те, що уряд не комунікує навіть з монобільшістю. В мене є декілька злих язиків і на Грушевського в Кабміні. І я запитав, а чому Свириденко зараз фактично уникає спілкування з депутатами? На що мені сказали, дословно кажу, Слава, вона боїться, що її порвуть. Я кажу, почекай, вона жінка, її пальцем ніхто не буде чіпати. Та ні, там запитаннями порвати можуть. Ти ж розумієш, що є за що. І вона розуміє. Я кажу, а тоді можна просто не просувати те, за що будуть рвати. Це ж відверто.
Каже, але ж ти ж розумієш, що вона робить те, що їй кажуть. У мене запитання, а хто ж може дати команду прем'єр-міністру? Ну, Верховна Рада може, але тоді треба спілкуватися з Верховною Радою. Тут якось щось не складається. Це по Конституції Верховна Рада. Ну, так, я про те кажу. До речі, якщо чесно, в мене до Свириденка жодних питань немає. Вона виконує функції, поштальйона, який передає завдання, які формує Зеленський в уряді. Навіть, чесно, в мене немає до неї питань щодо підписання меморандуму з МВФ, тому що, їй що сказали, вона... Нагадайте, будь ласка, хто підписав меморандум з МВФ? Зеленський, Свириденко, міністр фінансів Марченко і Пишний, голова Національного банку України. Хто з них комунікував з парламентом по питанню законопроєктів з МВФ? Наскільки мені відомо, жоден. Тож їм не цікаво взагалі когось переконувати. Вони просто вкинули і далі хай воно як хоче. Ні, вони були впевнені, що депутати знову натиснуть зелененько, так як їм скаже Зеленський. Цього не відбулося, тому що в них дійсно є проблеми з тим, які відносини і відношення до них з боку Офісу Президента. Я маю на увазі, до речі, не Кирила Буданова, я маю на увазі інше оточення, ще старе оточення, яке залишилось у Зеленського від Єрмака. І самого Зеленського, який не сприймає народних депутатів. Він додумався сказати, ми це теж минулого разу з вами говорили в ефірах, згадати про те, що депутатів треба мобілізовувати. Та питань нема, ви можете дати, пане президенте, задачу, таке завдання своїй фракції, хай вони вас дослухаються, можуть одразу піти. По-друге, коли потім Арахамія спробував хоч якось виправити цю ситуацію, почав розповідати, що це Зеленський мав на увазі, що є депутати, які хочуть, але не можуть. Якщо хочуть, але не можуть, то це вже не про мобілізацію, це вже про іншу складову. Але така політична імпотенція, вона не пов'язана з процесами долучення до лав Збройних сил України. Є депутати, які дійсно і сьогодні воюють, і є частиною сил безпеки і оборони. Є ті, хто багато допомагає фронту, а є ті, до речі, з близького наближення до Зеленського, які жодного разу там і не були, тому що там лячно, в них фронт на Заході, вони туди все більш тяжіють. А було б непогано, щоб вони з'їздили поближче до хлопців і дівчат, особливо з податкового комітету, там теж багато ФОПів на фронті, але можна не повернутися. Причому дрон буде не лише російський. Повернуть всі податкові реформи, всі бюджетні програми, все. Там великі кількості людей можуть прямо в районі фронту настучати по макітрі, а тому вони туди не їздять. Тому, до речі, дуже часто владі важко дивитися в очі людям. І я завжди казав, або розмовляєте з людьми, до речі, депутати теж люди, з ними теж треба розмовляти, той самий Зеленський повинен це робити, або влада це не ваша. От треба просто визнавати. Друзі, ви зараз дивитесь цей ефір. Будь ласка, відреагуйте, проявіть свою активність. Ви часто запитуєте, а навіщо треба ставити вподобайки? Вподобайки сигналізують Ютубу, що відео цікаве і його варто показати іншим. І інформацію треба просувати. Тому поставте зараз вподобайку, підпишіться, поширте відео. Теж від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. Але ще й напишіть в коментарях, як ви вважаєте, криза, от на вашу думку, є чи її немає? Я особисто вважаю, що криза є. Зеленський особисто вважає, що кризи немає. Пишіть, будь ласка, є криза, немає кризи. Це важливо. Ну і як завжди, я дякую тим, хто пише, звідки ви дивитесь. Пишіть, це важливо. Завжди вивчаємо географію наших глядачів. Місто, селище, країна. Пишіть, я дякую, що почали писати далі. Пишіть, це важливо завжди. Аналізуємо і робимо висновки. Пане Дмитро. Ви обережно, бо от ви кажете, є криза. Це буде нова програма Зеленського. Ні, почекайте. Є Бак є. Буде ще є криза. До єбаків ми повернемося трохи пізніше. А зараз, давайте відверто, варто визнати, що Зеленський взагалі нічого не бажає робити для подолання кризи. Ну, це ж відверто, це ж ми бачимо. Він ігнорує її, він замовчує, він не йде на спілкування з депутатами. Я очікував, що на минулому тижні він це зробить. Ні, на цьому теж ні.
Єдиний варіант, який він обрав, це, як ви сказати, лякати депутатів або мобілізацією, або через своїх пропагандонів фізичним насильством. І в мене дуже цікаве запитання: а які ще варіанти залякувань залишились у Зеленського? Ну, я серйозно запитую: справи, ще щось, персональний який тиск. І чому, до речі, досі жоден з правоохоронних органів не зацікавився тими, хто закликав до насильства проти державних діячів, якими є народні депутати? Це тому, що вони під дахом Офісу президента? Це тому, що вони під дахом Офісу президента. Окремі мої колеги по парламенту говорять, що безпосередньо Зеленський заборонив мобілізувати або затримувати цих псевдоблогерів, які працюють сьогодні на Офісі президента. Я не знаю, скільки це правда, але я не виключаю. Це народні депутати про це публічно пишуть в своїх соціальних мережах. А які форми залякування залишаються у Зеленського? Чи він все вже використав і далі бачимо патову ситуацію? Правоохоронні органи можуть бути. Може намагатися. Він може, знову, якщо хтось там дуже розумний порадить, тому порадить сказати, що я розпущу цю Верховну Раду. Це клас, але там просто книжка є така зелена, і зазвичай, або жовто-блакитна, яку треба читати, називається «Конституція». І гаранту Конституції не підказуйте людині, бо вона подоросліше, порозумніше, не підказуйте. Ні, так там може хоч трошки краще буде. Я поясню чому. Для тих, хто нас дивиться, тому що не всі могли, або це прописано в Конституції України. Це занурюватися в такі питання. Він дійсно може розпустити Верховну Раду, якщо визнає, що його монобільшості не існує. Але є велика проблема. Чому велика? Тому що вибори можуть відбутися після завершення дії воєнного стану, і до кінця цього процесу виконувати функції буде діюча Верховна Рада. І якщо він її розпустить, щось мені підказує, що жоден з його хороших президентських законопроєктів не пройде через цю Верховну Раду, так само, як і його уряду. Причому його уряд проживе, десь пару годин. Потім його відправлять у відставку і будуть формувати інший. А може і іншу коаліцію, до речі. Бо розпустити він не може. Він може оголосити спочатку, підтвердити факт, далі 30 діб, а далі буде нова коаліція. Тож Володимир Олександрович заганяє сам себе у пастку. Це той самий випадок, коли нема добрих рішень, є тільки погані. Хоча ми знаємо, він завжди може з найгірших обрати найгірше. Тут він талановитий. До речі, якщо Верховна Рада не проголосує до кінця березня за законопроекти під МВФ, то це ж призведе до проблем з бюджетом. Тоді що? Секвестр? А поясніть нашим глядачам, чого треба чекати, як так чудово домовилися Зеленський, Свириденко, Марченко і Пишний з МВФ на яких умовах. І далі, а єбачки теж скасують. До речі, от як роздавати Вовини тисячі та єбачки для підняття свого рейтингу, так це Зеленський. А як розраховуватись за цей піар підняттям податків, тому що це ж пов'язані речі, треба людям пояснювати це. І знищувати свій рейтинг, так тут Зеленський скидає на депутатів. Тут точно все гармонійно? Як завжди. А скажіть, можна я тоді зустрічне запитання вам? Давайте так. По-перше, що таке там 15, 10 і 5% єбака, який цінова програма Зеленського, яку він запустив по компенсації палива? Для розуміння, це 80 літрів дизеля на місяць. Тобто, це прям небагато, насправді, навіть якщо ти по місту їздиш. Але в чому парадокс і в чому відсутність логіки? На цю програму Володимир Олександрович може розраховувати як людина, яка їздить на старенькому «Опілі» дизельному і ледь-ледь виживає, так і людина, яка їздить на новенькому 223-му Мерседесі 600-му і непогано себе відчуває в українських реаліях, тому що заробляє з дронів, заробляє з українського бюджету, заробляє з корупційних схем. Так само на цю 1000. Тобто, якщо б були б мізки, влада мала що зробити? Влада мала подумати над тим, як зменшити ціну на стелі.
а не просто розбазарювати мільярди гривень на нібито програму компенсації. Чому? Так це зменшити просто тимчасово акциз. Так що робили, і це ефективно діє. Правильно, от ви зараз знову знімаєте в мене з язика. Я зараз тут завершу, якщо дозволите. Тут 3 мільярда 4 мільярда в місяць, і це розраховано там на 1,5-2 місяці, тобто це буде від 7 до 9 мільярдів гривень. Але якщо ми таких грошей немає, якщо є, тоді не зрозуміло, навіщо ми знову намагаємось там підняти для людей податки. А друге питання не лише акциз. Коли приймалися на початку війни заходи для того, щоб зменшити ціну палива, прибрали ще ПДВ. І воно було 7%. Потім найближчий друг Зеленського Гетманцев підняв ПДВ знову до 20%, розповідаючи, що це ж наповнення бюджету. Потім ввели ще акциз. Потім ввели ще авансовий платіж, який називається авансовий платіж на прибуток, але він фіксований, якщо торгує заправка паливом, бензином, це 60 тисяч, якщо торгує газом 30 тисяч, якщо це торгує більше газом, ніж бензином, то 45 тисяч. Причому байдуже, якщо по кінцю місяця ви заробите 10 тисяч гривень, нікого це не турбує, все рівно треба віддати 60. І коли ви мені скажете, ну не заробляє стільки заправки, я з вами погоджуюсь, якщо ми говоримо про місто Київ. А якщо ми говоримо про прифронтові території, то там ситуація набагато гірша. Да, дійсно, не 10 тисяч гривень, але багато хто ледь-ледь зводить кінці з кінцями. Тобто допомогли великим мережам і вбили фактично малий бізнес, тому що за рахунок об'ємів їм важко цього робити. Плюс добре, всі звикли, податок на прибуток. Це ви заробили і частину свого прибутку у вигляді податків віддали для державного бюджету України. А тут вас просто прийшли і вам сказали, так, нам байдуже, скільки ти заробиш, але віддай нам стільки-то. Це вже якийсь такий рекет, причому рекет гірший, ніж в 90-х роках, тому що там теж забирали якусь десятину, 20, 30%, а тут просто забирають суму, таку, яку хотіли б забрати. Тому... А якщо б були адекватні представники влади, вони б, по-перше, ті, хто не знає, на стелі від 30 до 47% це забирає держава. От ви платите, зараз будете платити 100 гривень за літр, от з них десь до 47 гривень буде забирати зеленські компанії в державний бюджет України. Тобто, з чого зменшувати ціну палива є. Друге питання. Сьогодні в нас немає запасів ні бензину, ні дизеля, тому що зруйновані сховища, бази, на яких раніше зберігалося це пальне, тому що його розбили рашисти. Влада нічого не зробила, щоб їх захистити. Влада нічого не зробила для того, щоб захистити Кременчуцький МПЗ, який розмотали рашисти повним ходом. І сьогодні навіть Шмигаль говорив, що прилетіли 60 ракет. А де ж ваше ППО, де ж ті захисні споруди, які мали стояти для того, щоб захистити об'єкт, реально критичний об'єкт, тому що він виробляє паливо не лише для нас з вами, але й виробляє для Збройних сил України. Плюс, давайте не забувати, що це саме та влада, яка, піднімаючи податки для вас, вона фактично зменшила надходження і до державного бюджету, верніше, додаткове витрачання державного бюджету. Чому? Тому що ключовим споживачем сьогодні палива в Україні є Збройні Сили України. І немає якоїсь окремої ціни або окремих податків для людей, яких немає для армії. Так само платиться більше. Коли платиться більше, вони забирають з державного бюджету на це більше грошей. Тобто, з одного боку, з однієї кишені забрали, в іншу переклали, потім знову забрали. Це перекочування яєць з однієї кишені до іншої. Це те, чим займається сьогодні влада. Тому ціна на паливо, вона сьогодні критична. Плюс вона критична для наших аграріїв, які сьогодні заходять в посівну. З одного боку, більш-менш в них ще така ситуація жива, тому що вони закупили це паливо раніше, але є для частини проблема, тому що вони проплатили, але фізично його не отримали. Чи відвантажить їм це паливо по сьогоднішнім цінам, вони не знають. Але далі йде літо, а потім йде прибирання врожаю. Так от про літо.
Це буде проблема не лише для аграріїв, яким також треба проводити польові роботи, але це буде проблема для кожного з нас, тому що влітку, так само як і раніше, будуть нюанси з світлом. Нюанси зі світлом, це я так м'яко називаю, блекаути, які були. Чому? Тому що влітку вийдуть в ремонт атомка. Частина блоків вийде в плановий ремонт. Дай Боже, щоб лише в плановий. Плюс взимку нам було холодно, влітку буде спекотно, будуть вмикатися кондиціонери, плюс буде працювати в іншому абсолютно режимі холодильні станції, які на складах працюють, в магазинах працюють, тобто споживання буде більше. І це означає, що знову будуть перебої зі світлом. Але якщо взимку, наприклад, кав'ярня, вона жила в режимі 60 гривень за літр палива, то влітку вона може жити в режимі 100 гривень за літр палива. 100 гривень за літр палива – це плюс 70% до того, що було взимку. А це вже буде нерентабельно, особливо якщо ця компанія влади підніме ще додатково податки для ФОПів, наприклад, ті самі 20% ПДВ. Плюс для бізнесу це буде перекладання своїх збитків або собівартості на вас, як на покупця. Вони точно будуть зменшувати і свій прибуток, тому що зберігати попередній прибуток буде неможливо, вони, тому що в них взагалі не буде нічого не купувати, вони не зможуть працювати. Але якщо в них менше прибутку, то менше податку на прибуток. Менше податку на прибуток, менше надходжень до державного бюджету України, менше надходжень до державного бюджету України, менше можливостей забезпечувати Збройні Сили України, наших лікарів, наших медиків, наших студентів, наших пенсіонерів, людей, які є ВПО сьогодні, багато-багато інших категорій, які живуть за рахунок бюджету. До речі, ви згадали ВПО, я забув сказати. Гроші на єбачок, для тих, хто не знає з наших глядачів, забрали з фонду на відновлення або створення жилищного фонду тим, хто втратив своє житло. От тим самим ВПО, люди, які втратили. 5 мільярдів цього фонду перекинули на єбачки, а їм залишилось 1,5 мільярда. Це для розуміння про пріоритети Зеленського. Це дуже добре показує. Я ж не помилився? Ні. Не помилився. І про це теж треба не забувати. Друзі, додайте вподобайок. Якось дуже пасивно сьогодні. Дайте вподобайок і не забувайте писати, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з цього приводу. Дякую за те, що ви все ж таки активні, а не так, як Офіс Президента. Говорить і нічого не діє. Дивіться, до речі, ще одна така маленька ремарка, може риторичне питання. Гроші на єбачки і кешбеки є, а на підняття зарплат військовим немає. І це, до речі, військові дуже, скажімо так, нервово зараз реагують і кажуть, так, схоже, що наша підтримка владі не потрібна. Це теж, до речі, пояснює, чому багато хто не хоче їздити на фронт, говорити з військовими. Тому що в очі треба дивитися. Але незабаром Верховна Рада повинна проголосувати за зняття мораторію на підняття ціни на комунальні послуги. І ви ж про це теж знаєте. Обіцянку цього європейцям дали Зеленський та уряд. Ніхто не комунікував. Я зараз навмисно запитав європейців, у мене була комунікація з Єврокомісією, з деякими представниками Ради Європи. Ніхто від України не комунікував з намаганням перенести щось, відтермінувати, ніхто взагалі про це не говорив. На тлі загального погіршення добробуту населення це може призвести до чергової хвилі негативу і проблем для українців. А хтось прораховував цю ситуацію та наслідки? І питання, я маю великі сумніви, а є голоси за це в парламенті? Суспільство хтось планує про це казати? Чи це буде, як завжди, зненацька? Просто тихесенько якось скажуть, голосуйте. Чи будуть голосувати? І, до речі, Зеленський обіцяв ще й подати законопроект про реформу ДБР. А він де? Чи зняття мораторію на підняття ціни на комунальні послуги на часі, а реформувати кишенькову силову структуру банковою не на часі? Не на часі, а підняття комуналки на часі. Я вам би хотів нагадати, що Зеленський на початку війни обіцяв, що не будуть піднімати комуналку. І, до речі, ми в цьому теж його підтримували. Я поясню, чому. Це не лише тому що це і правильно, і з політичної точки зору комфортно. Я поясню, чому не можна піднімати сьогодні комуналку.
Але двічі піднята плата за електроенергію. На початку війни вона була гривня 68, сьогодні 4,32. Тобто це фактично в 3 рази вони підняли плату за електроенергію. Наступне. Чому не можна піднімати? Тому що це призводить не до наповнення фондів, з яких забезпечується робота комунальних структур, які фактично організовують життєдіяльність міста сел, а це призводить до зменшення. Я приводив завжди дуже простий приклад. Є родина, яка там важко, гірко, але якось збирає ті 5 тисяч, платить комуналку. Потім приходить влада і каже, ми так подумали, вам 5 це замало, давайте буде 10. І ця родина не може сплачувати ці 10 тисяч. Тобто, що вона може тоді зробити? Вона може або перестати платити взагалі, якщо цих грошей немає, або перестати платити взагалі. Тому що жодна родина, ви можете по собі це порівняти, ніколи не прийде і не скаже в касі, а будь ласка, мені треба заплатити половину цієї платіжки, іншу половину платити не буду. Тобто, якщо раніше було 5 тисяч, то зараз буде 0. І тоді це не призведе до додаткових виплат, а призведе до зменшення надходжень до таких фондів і зменшення їх бюджетів. Зменшення бюджетів призведе до надання або не надання взагалі комунальних послуг, або надання меншої якості комунальних послуг. Тобто це такий сніжний ком, і сьогодні це фактично, знаєте, така таємна інформація, дуже не хочуть про неї говорити представники влади, а наскільки ж зросла заборгованість за комірне за ці роки війни. Плюс, давайте не забувати, що ці ж розумники нараховували комірне під час того, як його фактично не було. Коли не було освітлення, коли не було тепла, коли ті там прибудинкові території ніхто не прибирав, а гроші нараховувались. Причому, коли ми зареєстрували відповідні законопроекти, щоб заборонити це робити, ну тут добре, що хоча б читати вміють, Зеленський йому показали, бо він сам десь прочитав, може в нашому телеграм-каналі, щодо того, що не можна так з людей знущатися. Він дав доручення Кабміну, навіть не Верховній Раді, щоб, не дай Боже, ми не наполягали на прийняття нашого законопроекту, дав доручення Кабміну, щоб вони подивилися, як зробити так, щоб на людей не нараховували цю комуналку. Ну, хоч так, добре, хоч таким чином ми допомогли людям. Мене це більш ніж влаштовує, тому що дійсно мені не настільки важливо, хто буде автором законопроекту або ініціативи. Головне, щоб вона їхала. Так само, як і, до речі, це знову, бачите, подвійні підходи, які існують у владі. Так само, як це було з мінімальною пенсією. Ми вийшли з законопроектом про підняття мінімалки в 2025 році вдвічі. І мова йшла про 4711 гривень. Вийшов Кабмін, сказав, це взагалі популізм, це неможливо, цього ніколи не буде, це не працююча історія, грошей на це немає, і взагалі вони популісти. Я задав питання, чому ми популісти, ми порахували, це коштує трохи менше 21 мільярда гривень, це більш ніж підйомна сума для бюджету. Давайте не забувати, що це стосувалося 1,7 мільйона громадян. Але добре, сказали, грошей на це немає, це до кінця війни цього точно не буде. Потім, коли замріяли вибори в 26-му році, Зеленський сказав Кабміну, вийшов Кабмін, каже, мінімальна пенсія буде 6 тисяч. Тобто, або вони популісти на 1300 гривень більше, аніж ми, і хочуть здаватися людям кращими, або вони брехуни, тому що в 25-му році були гроші на підняття мінімалки, і вони просто не хотіли це робити для того, щоб можна було це розпиляти на тему Міндіча і всієї іншої компанії. І щось мені підказує, що це працює точно другий варіант. Що просто не хотіли робити так, щоб людям підняти реально мінімальну пенсію. От вам результат роботи того уряду, який сьогодні пропонує паралельно з цим підняти податки для кожного з вас. Щось відбувалося, вибачте, незрозуміло з програмою, так інколи теж буває. Але дивіться, при всьому цьому пасивна позиція ніколи не була ефективною. Є така навіть приказка, якщо просто чекати, то можна не дочекатися.
це наскільки ефективно взагалі може бути для нас? Ну, я скажу відверто, у нас є проблеми, у нас є політична криза, у нас є фінансова криза. В те, що на фронті відбувається, я мовчу, хоча мене дивує, що у нас взагалі, от Зеленський постійно розповідає там, це, хай він розповість, що на фронті відбувається. Хай він розповість про солдат, які під кабами. Він верховний головнокомандуючий, він про це мовчить, він не говорить. Але навпаки робляться заяви, які мене відверто дивують. Пряма мова Умєрова. Розгорнути підрозділи перехоплення для захисту цивільної та критичної інфраструктури. Також працюємо над рішенням зон прикриття в Перській затоці. Це заявив секретар Радбезу. Розгорнули підрозділи в країнах Близького Сходу. Скажіть мені, будь ласка, ви як народний депутат України, як колишній спікер Верховної Ради, ВР приймала закон про направлення миротворчого персоналу в країну Близького Сходу? Бо це жорстко регламентується законами України. Генерал-майор Сергій Кривонос пише, що цікаво дізнатися назву миротворчої місії і яким документом або за яким рішенням Україна направила свій військовий персонал туди. А якщо, не дай Боже, шахет впаде комусь на голову, як будуть пояснити втрати за кордоном українського військового персоналу? І чи будуть виплати рідним? Чи вони в туристичній поїздці? Чи хтось в ім'я свого піару навіть не хоче ніяк легалізувати і зробити це рішення законним? Що відбувається? Пане Дмитро, скажіть мені, будь ласка. Нам потрібна співпраця з країнами Перської затоки, але ж нам потрібно і щоб це було на законному рівні. Чи може я помиляюсь? Ой. 100%. І питання в тому, що жодного рішення Верховна Рада не приймала. З жодними ініціативами Зеленський не звертався. Я також знаю, що люди знаходяться там. На підставі чого вони там, не зрозуміло. Але рішення було Верховної Ради? Ні. Так як тоді може це бути? Це ж порушення закону, пряме порушення. Порушення закону, перевищення повноважень. Не могли відправлятися військові підрозділи туди. Я розумію, як вони зараз будуть там придумувати, перекривати, що це інструктори і тому подібне, але з іншого боку вони прямим текстом заявили, що наші хлопці збивають шахеди. Якщо збивають, то це вже не інструктори. Це приймають участь у бойових діях і є учасниками миротворчої місії. Все. Абсолютно вірно, на території іншої держави. А це регламентується законами України. І це без дозволу, давайте відверто казати, без дозволу держави, це називається найманство. І воно карається в Україні. Ні, це не найманство. Тому що це діючі військовослужбовці, скільки мені відомо, це діючі військовослужбовці. Я розумію, як вони потрапили за кордон, на підставі якого закону. Я ще раз кажу, я розумію потребу нам співпрацювати. Це 100% треба. Я розумію, що цих людей треба захистити на законній підставі. Я просто розумію, що відбувається. Я вам більше скажу, я вважаю, що якщо б вистачило мізків і занесли відповідний законопроект в стіни Верховної Ради, він би проголосований, тому що причому я би на місці Зеленського вибудовував по-інакшому відносини. Не там, що от там хай нас попросять, ми подумаємо. Самим треба було виступити з ініціативою, по-перше, навіть не для Штатів, а для країн Близького Сходу, тому що, якщо ми говоримо про Саудовську Аравію і Арабські Об'єднані Емірати, я хотів би нагадати, що саме вони були ключовими протягом всієї війни для обміну і повернення наших військовополонених і заручників, які знаходились на території Росії. Тому я вибачаю, я додам маленьку ремарку. Я маленьку ремарку додам просто. Мені ізраїльські політики сказали, у вас є неймовірний шанс зараз стати регіональним гравцем, вибити Росію з її традиційного сектору. Користуйтесь, чому ви цього не робите? Абсолютно вірно. І точно їм треба допомогти, тому що в нас досвід набагато більше. Це не повпливає негативно на обороноздатність держави, насправді. Ми не відправляємо туди велику кількість, можна було відправити частину через обмін, через надання додаткової допомоги і як бойові підрозділи, які туди відправляються. Паралельно, давайте не забувати, що це потенціал лише не на сьогодні, а й на завтра. Тому що ми їдемо туди зі своїми дронами, які можна їм продавати.
з якими можна виходити на світовий ринок як з інструментами по знищенню російських, іранських шахедів, завдяки чому можна виводити нашу ВПК на новий рівень і давати можливість виробляти більше, заробляти більше, створювати нові можливості для держави Україна в цій сфері і сьогодні, і завтра. Цього не було зроблено, ми почали втрачати час, а потім почали заяви Трампа, що Зеленський останній, від кого він хоче отримати допомогу. У Зеленського все рівно немає карт, а Зеленський почав розповідати, що в мене карти були ще рік тому, а я просто їх не показував, той був в одній кишені, той в іншій, той за комірцем. Ну, це виглядає, знаєте, як обмін якимось, як в дитячому садочку, кидання піском в сусіда. В даному випадку питання, ще раз повторюю, навіть було не в Сполучених Штатах Америки, а було в країнах Перської затоки, які для нас конче потрібні. Особливо і сьогодні, а особливо після завершення війни. Це країни з великим економічним потенціалом. І залучення їх в якості інвесторів і партнерів для відбудови України було б більш ніж потрібно і більш ніж вигідно для всіх учасників цього процесу. Але ми знову, як вже стало, на жаль, доброю-поганою традицією, втрачаємо або втратили час. На жаль, це велика проблема. До речі, знаєте, я сьогодні коментував заяву Шмигаля полякам. Він заявив, що на відновлення енергетики України у найближчі 10 років знадобиться 91 мільярд. І всі розуміють, доларів, да. Всі розуміють, що це не для українців було сказано, а для наших партнерів. Хлопці, готуйте гроші. Треба ще 91 мільярд. І мені поляки запитують. Поляки, ще раз кажу, які там, ну, скажімо, ну точно не так глибоко занурені в наше питання. Вони кажуть, а в ці 91 мільярд двушечка на Москву врахована чи ні? Я просто випав в осад, я відверто скажу. Так от, мені цікаво, а 91 мільярд хто прораховував? Це як відома історія, коли поїхали в Лугано, ми пам'ятаємо цю історію, сказали, нам потрібно 750 мільярдів. А їм кажуть, гаразд, дайте розрахунки. А розрахунків немає, просто треба 750, дайте гроші, ми далі розберемося. Або як зараз закриваються програми з європейцями про підготовку наших військових, і я з європейцями говорю, вони кажуть, ваші якісь неадекватні. Вони кажуть, ви погано готуєте, нам не треба, у нас краще досвід, ви нам гроші дайте, ми самі підготуємо. Як ви самі підготуєте, якщо у вас навіть не вистачає навчальних центрів для цього? І як давати гроші, і що у вас з ними відбувається, всі знають. Так от вона цікаво, оці гроші знову хтось вже ділить і заздалегідь двушечку на Москву? Я думаю, що вже поділив. Ну, на що ви задаєте такі провокативні питання? Ділить, не ділить. Вже поділено, вже розподілено, що кому має піти, а ви тут вмішуєтесь в процес. А хтось відповів за Хмельницький АЕС, всю ту історію? Ви забули сказати, що ми навіть закон прийняли, щоб купити 2 атомних реактори на 2 бочки російського виробництва. Хто лобіював цей закон? Погано пам'ятаю. Окрім Галущенка. Зеленський безпосередньо. Галущенко. То це він особисто був найменш депутати від монобільшості казали, що це вимога Зеленського, а ключовим хедлайнером і промоутером цього процесу був Галущенко. Навіть прийняла відповідне рішення Верховна Рада, дозволила витратити 600 мільярдів на закупівлю цих реакторів. А потім збільшила до мільярда 100 мільйонів. Так. Але там є нюанс. Ціна, за яку болгари купували у росіян ці некомплекти, були 600 мільйонів доларів, а збільшили до мільярда 100. Оці 500 мільйонів доларів і була ціна питання? Я не знаю. Ні, я думаю, що в них... Ні, там не так було. Насправді, з болгарами домовитись було незручно. Тому ключовий заробіток мав бути не на купівлі цих об'єктів у Болгарії, а й на їх встановлення в Україні. Тому що, вони були некомплектними, вони були... До комплектування, яке неможливо було б зробити, тому що треба було б купувати в Росії.
Пусконаладка мала б відбуватися також з залученням Росії. Документація з залученням Росії. Не було частини критичних речей, які необхідні для того, щоб добудувати ці атомні реактори. І плюс на самому будівництві можна було ж непогано заробити. Знаєте, в нас було вже велике будівництво, це велике атомне будівництво було б. І от якраз на ньому можна збільшувати смети і ще посилатися на європейську практику, коли на початку одна сума, а потім вона виростає в декілька разів. Це насправді так і в Франції, і в багатьох інших країн. Але в кінці можна було б дійти до того, що все збудувало, і сказати, а тепер не працює, бо це ж Росія не дає нам дозволу, а вона дійсно не дасть, навіщо їй давати, навіщо їй допомагати українській енергетиці? Вони її знищити хочуть, як і держава Україна. Тому шанси на те, що вони нам дозволили запустити ці атомні блоки, до речі, які мають працювати на російському паливні, а не на американському, я думаю, що наближалися б до нуля. Але їм і не треба було, щоб воно наближалося до чогось іншого, тому що заробіток і велике крадівництво відбулося на моменті будівництва. Дивіться, а не забагато помилкових рішень. Але спочатку, друзі, я хочу напишіть, будь ласка, друзі, як ви вважаєте, це помилки, чи це навмисне шкідництво, на яких хтось хотів ще й заробити? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це: помилка, шкідництво чи корупція. Напишіть. А ще не забувайте, будь ласка, підписувати, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. І напишіть, звідки ви дивитесь. Де ці вподобайки ваші, які ви забуваєте постійно ставити. Ставте вподобайки, це важливо. Дякую. Так що це, на вашу думку? Це шкідництво, це помилки, чи це банальна корупція? Це корупція. Здебільшого, я думаю, що базою була корупція. Хтось цю корупцію міг використовувати як і шкідівництво. Тому що під час цього можна і гроші розпиляти, і ще й державі нашкодити, тому що кожна гривня сьогодні на рахунку. А з іншого боку, це банальна непрофесійність і нерозуміння процесів. І я думаю, що і в цій схемі були і такі люди. В теорії к ним прийшли і сказали, дивіться, отакий проєкт, ще з нього трошки спилимо собі по кишеням, і для держави буде добре, не розуміючи, які наслідки будуть навіть для держави. Ви розумієте, я розумію. Впевнений, що і антикорупційні органи розуміють. Чомусь питань по цьому кейсу я поки не бачу. Дуже дивна ситуація, дуже дивна. Але дивіться, я ще раз кажу, забагато щось помилок в них. От, наприклад, вчора з'явилася інформація від голови Офісу міграційної політики Василя Воскобойника. Доволі твереза мисляча людина, адекватна, каже: рішення про закриття у 2022 році кордонів було неправильне. Тепер, після відкриття кордонів, перше бажання людей буде зібратися і виїхати на всяк випадок. А рішення було прийнято, увага, тому що думали, що війна буде декілька місяців. Ніхто не думав, що вона буде тривати так довго. Я навмисно подивився свої дописи, про які я писав. Мені дуже неприємно казати, але ніяких 2-3 тижні. Війна буде тривати декілька років як мінімум, а може і більше. Тоді мене хейтили неймовірно. Зеленський в 22-му році на прес-конференції, коли його запитали, а якщо буде на наступному році прес-конференція, на якій вам вимушені будуть сказати, що війна триває, я уявити собі не можу. Це страшно, це лячно уявити. Скажіть, будь ласка, хто понесе відповідальність за цю помилку та інші, та за створення бізнесу на виїзді людей з України, яких збагатив тих, хто контролює схеми, більше ніж на 10 мільярдів доларів? Бо якщо рахувати середнє там десь 8 тисяч доларів, середнє, там від 5 до 12 тисяч було 8 тисяч доларів за виїзд, це британці рахували, що приблизно 10 мільярдів поклали в кишені собі. То в мене питання, хто буде нести за цю відповідальність і хто контролює ці схеми? А тепер до цих схем додайте від 2 до 3 мільярдів на немобілізацію. Ви маєте ВЛК, вийти просто, відкупитись, отримати... беремо 4 роки, беремо навіть 2,5, щоб легше було рахувати.
в середньому отримаємо знову десятку, плюс та десятка, 20 мільярдів євро. 20 мільярдів євро перемножаємо на 50 гривень, щоб легше було знову рахувати. Я думаю, що всі люди дорослі. І тоді пані Крупа з Хмельницького МСЕК виглядає взагалі... Ридає, да. Ридає в куточку. Ридає просто в куточку. Тому що ми з вами вийшли правильно на трильйон гривень. Я нічого не А хто помилився? відповідати повинен за це? Ну, давайте відверто. Рішення було прийнято вищим керівництвом країни. Рішення, Відповідати яке буде- нашкодило. Дивіться, пане Дмитро, ну це рішення, яке нашкодило. Давайте по черзі. Перше, і те, що лежить на поверхні. А це призведе до того, що люди будуть вириватися з України. І так виривається. Друге, це призвело до схеми, яку влада навмисно не руйнувала. Навпаки, схема працювала на всіх рівнях. Ну тож ми розуміємо, що був зговір. В мене питання, хто за це відповідати буде? Ну, при діючій системі влади ніхто. А потім, я думаю, що знайдуться відповідальні. Головне, щоб вони не були визначені, знаєте, призначити відповідального, а щоб понесли відповідальність ті, хто ці рішення приймав. І хто сьогодні це кришує. Це ж не відбувається просто так, оці ці схеми, про які ми сьогодні говоримо. Але знаєте, хто більш всього від цього постраждає? Держава Україна. Так. Держава Україна. Коли почалась війна, в кращому випадку ми могли розраховувати на те, що назад повернеться 50%. Ну, може 60%. Через декілька місяців. Після цього ми прийшли до цифри, яка була 30%. Сьогодні я вважаю, що найбільш оптимістичним варіантом це 20%. І це я дуже великий оптиміст. Колега, про якого ви згадували, говорить про 10-15%. І я не можу сказати, що я йому не вірю. Я думаю, що велика ймовірність того, що це буде саме так, на жаль, сьогодні існує. Скажіть мені, будь ласка, ви людина, яка працюєте в парламенті, ви розумієте настрої і мотивацію парламенту. Чому не виноситься в парламент закон про кіберсили? Я поясню, чому я ставлю це запитання, тому що я говорив з хлопцями, дівчатами, які працюють в цьому напрямку. Один з них навіть погодився і виходив в мене в ефірі. Цей закон необхідний для врегулювання багатьох питань, для підняття ефективності, для захисту і отримання максимального результату для держави. Але всі вони кажуть, що через те, що депутати бояться конфліктувати з Безуглою, цей закон не виноситься. Але Безугла керується з офісу. Чому не зацікавлений в прийнятті цього закону про кіберсили? Дивіться, насправді історія трохи інакша. Там не питання в комусь з депутатів. І чесно, навіть я думаю, що не питання в офісі. Це питання відсутності нормальної здорової комунікації і пояснення, що це. Я логіку доведу. В нас ми постворювали вже варіанти сил. Там Федоров ще собі якісь 10 варіантів чогось створює для того, щоб воно в нього просто було. Немає людини, яка просувала б це питання і комунікувала з депутатськими фракціями, групами, наприклад, з нами, в тому числі з розумною політикою. Переконували, що це правильно. Якщо це буде зроблено, тоді залишиться лише натиснути на слугу для того, щоб вона винесла це в зал. Тоді воно проголосується. Плюс дійсно були проблеми сьогодні в мікромонобільшості. Ми про це з вами вже проговорювали, які, знаєте, іноді краще не виносити законопроект в зал для того, щоб він не провалився, аніж це зробити і потім не знати, що робити далі, коли він буде відхилений Верховною Радою України. Ну, знаєте, я можу об'єднати, якщо вам це цікаво, вас з тими людьми, які є творцями цього законопроекту, є ініціаторами, не творцями, тими, хто дійсно стоїть за створенням цих сил, і можу сказати, що це дуже позитивні люди. Якщо об'єднати і отримати синергію, то може тоді буде і потрібний країні результат. Це важливо. Ви знаєте, що я завжди відкритий до будь-якої комунікації. Краще поспілкуватися. В 90% ти знайдеш спільну мову, буває інакше, але краще спробувати, аніж не спробувати, щоб потім не жаліти, що ти цього не зробив. Тоді в мене останнє запитання, щоб поставити сьогодні крапку в нашому спілкуванні. Які перспективи для парламенту в найближчій перспективі? Так, масло. Гаразд. Які сценарії в найближчій перспективі для парламенту? Чому запитую? Тому що якщо не будуть проголосовані законопроекти, це призведе до
негайно вимушеної активної комунікації між Зеленським і парламентарями, чи нічого не призведе, і парламент буде жити в своїй реальності, Зеленський своїй, а Україна буде спостерігати, як криза поглиблюється? Дивіться, багато хто сьогодні говорить, а давайте зробимо коаліцію нову, давайте зробимо уряд національної єдності. Я вважаю, що ні. У мене дуже проста логіка, я поясню чому. Тому що я знаю, з ким доводиться працювати. До речі, тут навіть без критики. Зеленський не вміє працювати з парламентом, який не його. В нього ніколи не було такого досвіду. Він не знає, як це робити. Я думаю, що в нього бажання вчитися або отримувати такий досвід не з'явиться. Він звик працювати в режимі, він приймає рішення, парламент, уряд його реалізовують. В даному випадку це вже не працює, але погодитись на створення нової монобільшості, верніше, нової коаліції, з якою треба буде домовлятися, яка буде мати новий уряд, який не буде на 100% людьми Зеленського, це мало реалістично. Це може відбутися лише, якщо буде глибока криза і, наприклад, що я також мало вірю, парламент проснеться, очухається і скаже, ні, давайте ми подивимось там в Конституції, що написано. Ага, парламентсько-президентська республіка, не офісна, не офісна президентська. То давайте, може, поживемо трохи по Конституції. Хоча, знаючи колег з монобільшості, думаю, що це маловирогідно. Тому криза не парламентська, з того, з чого ми з вами починали, а криза влади, вона навряд чи кудись розсмокчиться і пропаде. Коли я читаю там деякі видання, які пишуть, що комусь доручили створити план роботи Верховної Ради, не можна створити план роботи того, передбачення роботи якого не можна собі передбачити. Вибачте за таку важку фразу, але плюс-мінус вона відображає те, що ми сьогодні спостерігаємо в системі прийняття рішень, в системі прийняття управління процесів в стінах Верховної Ради України. Ну що ж, будемо уважно спостерігати. Попереду у нас дуже буремні часи. Я думав, що трохи все схаменеться. Ви не налаштували мене на позитив. Кажу відверто. Я думав, що там вже щось напрацьовується, просто публічно ще не вийшло. А з'ясовується нічого. І схоже, що я можу зробити зараз трохи хриплий голос, не треба робити хриплий голос, світло і почати розповідати, що все рівно все буде добре в дуже короткій перспективі, але ви до цього не доживете. Але я думаю, що це було б неправильно і некоректно по відношенню до вас і до тих, хто нас сьогодні дивиться, тому що вони хочуть отримати об'єктивну інформацію, не просто те, що вони там хочуть почути. Я теж хотів би почути, що війна завтра завершиться, ми отримаємо мільярдів доларів євро США на відновлення, ми повернемо всі наші території і, головне, ми повернемо всіх тих, хто віддав своє життя на цій війні. Але, на жаль, це неможливо. Дякую вам за чесні відповіді. Хоч і на важкі питання, але чесні. Дякую, до нових зустрічей. До побачення. Дякую вам, до зустрічі. Друзі, дякую вам, що ви дивилися сьогоднішній цей ефір. Складний ефір, важкі питання, не дуже радісні відповіді. Знаєте, в мене дуже часто так відбувається, що після ефіру мені кажуть гості, ти сьогодні такі питання ставиш, це ж... Але я дякую їм за те, що вони приходять, за те, що відповідають, і за те, що ви розумієте більше. Я сподіваюся, що цей ефір був інформативним. Напишіть в коментарях, чи отримали ви відповіді на запитання, чи зрозуміли, що відбувається, і чи зник цей туман, який дуже люблять наші політики напускати. І дякую, як завжди, за вашу активність. Підписка, вподобайка, коментар, поширення. Я ж пояснював, завіщо це треба. Дякую, що ви активні. Головне, підтримуйте ЗСУ. Донайте на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ, бо це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Якщо не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнє. України не буде. Тому гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам.